Прес-секретар Білого Дому Шон Спайсер заявив, що Трамп чекає від Росії повернення Криму Україні і відмови від насильства на сході України. Після цього спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін заявив, що розмови про відчуження Криму від Росії є посяганням на територіальну цілісність країни. Він запропонував дочекатися заяви самого Трампа з цього питання, тому що представник Білого Дому міг неточно передати позицію американського президента. А Кремль сделал большую ошибку, начав обсуждать вопрос об отменении санкций с советником президента Соединенных Штатов Америки Дональда Трампа. Такое мнение высказал украинский политтехнолог Алексей Голобуцкий. Именно это, по его словам, стало причиной резкого изменения политики Трампа в отношении Москвы не в лучшую сторону, а также послужило причиной увольнения переговорщика советника президента Соединенных Штатов Америки по вопросам национальной безопасности Майкла Флинна. Более того, людей Трампа возмутил не столько сам факт связи Флинна с послом Российской Федерации Сергеем Кисляком по вопросу санкций, сколько его вранье, что такого не было. У нас же есть на связку политический эксперт Микола Спиридонов. Добрый вечер. Добрый вечер. От хотели почути вашу думку, как вы гадаете, чи дійсно от перемовини щодо санкцій з секретарем, зрадником президента Дональда Трампа з російського боку могли дійсно повпливати на позицію і змінити думку Сполучених Штатів? Зараз позиція нової адміністрації Сполучених Штатів Америки на нинішню ситуацію тільки формується, і, звичайно, перемовини ці телефонні теж могли вплинути. В будь-якому випадку Дональд Трамп – це далеко не такий подарунок Росії, який багато російських експертів і громадян вважали, що перемога Трампа – це їм подарунок долі, це їхній друг. Цього не відбудеться, тому що, перш за все, Дональд Трамп буде відстоювати інтереси Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, для України позитивний сигнал те, що було сказано, все ж таки, що Росія має повернути Україні Крим, бо питання Криму загалом на світовій арені звучить вже досить рідко, а ми все-таки ж сподіваємося на повернення Криму. Тому, відповідно, те, що Крим з'явився в інформаційному полі, це можна обережно вважати позитивним сигналом. Микола, то обережно вважати позитивним сигналом. А цей позитивний сигнал, все ж таки, якими можуть бути його наслідки, коли вже повернулися і почали знову говорити про Крим? Ну, швидких позитивних наслідків я, на жаль, не очікую, тому що Росія вже не може так просто взяти і повернути Крим. Яким чином тоді пояснювати всю цю ідеологічну роботу, всі ці фільми і так далі. Тобто треба розраховувати на довготривалу боротьбу за Крим, яка, можливо, дасть результати у середньостроковій перспективі, тобто в кращому випадку років 10-20. А Микола, також, от як ви вважаєте, чи може це свідчити про те, що все ж таки і от європейські країни, не тільки Європа, Канада і Нова Зеландія, Австралія, вони також долучалися до санкцій, також говорили про те, що Крим – це Україна. А можливо, також, знову ж таки, і зараз вони почнуть знову ці розмови, і це питання вийде також на рівень, і вони долучаться до позиції Сполучених Штатів? Це не виключено, але ми повинні бути реалістами і розуміти, що, можливо, для них Крим – це не їх проблема, а це просто розмінна монета. От вони згадали питання Криму, можливо, Росія щось їм запропонує суттєве, і вони це питання Криму, можливо, з повістки дня знімуть. Потім буде новий раунд торгів, і, можливо, про Крим згадають знову. Тобто ми не повинні розраховувати, що на інтересах хтось буде захищати системно, а повинні розуміти, що наші інтереси світові гравці захищають ситуативно, що в даному випадку Україна – це не суб'єкт переговорів, а об'єкт переговорів. Але оскільки зараз ситуативно наші інтереси захищають, то, відповідно, треба намагатися в інформаційному полі цим користуватися.
Николай, если вот, ну, как вы говорите, Крым это по факту разменная монета, чего она стоит? На что Америка готова согласиться? Ну, что, точнее, Россия должна предложить Америке для того, чтобы Америка согласилась забыть про Крым? Вполне вероятно, что мы придем к 2018 году к аналогу ялтинских переговоров. Когда-то в конце Второй мировой войны, в феврале 1945 года, в Ялте собрались самые влиятельные страны мира и, грубо говоря, провели передел мира в атмосфере влияния. Сейчас очень может быть, что мы в следующем году придем к некому аналогу новой Ялты, где основные игроки мировые опять-таки попытаются поделить мир на зоны влияния. И есть подозрение, что Соединенные Штаты могут поступить с интересами Украины и как бы и своими интересами в Сирии, допустим, в обмен, скажем, на помощь России в борьбе с терроризмом или уступки России в других регионах. Соответственно, проблемы Украины сейчас для Соединенных Штатов Америки не на первом, не на втором, даже не на третьем месте, поэтому вероятно для Соединенных Штатов более приоритетно то, что происходит в Сирии, то, что происходит в Иране и внутренние проблемы Соединенных Штатов Америки. Поэтому, соответственно, вопрос, который может для них оказаться более важным, чем украинским, это буквально какой угодно вопрос из мировой повестки дня. Микола, як ви вважаєте, зараз Україні які потрібно робити кроки, в принципі, нагадувати, можливо, про те, що Крим – Україна, і що треба до цього питання повертатися, говорити про це на Радбезі ООН, у Європейському Союзі? Зараз що потрібно робити? Україна пытається использовать всі площадки для того, щоб напомнити о кримському вопросі. И, безусловно, украинскому правительству необходимо стабилизировать социально-экономическую ситуацию. Если Украина с экономической точки зрения будет более привлекательна, чем Россия, то, естественно, и в Крыму это заметят, и тогда будет легче организовать поддержку населения, чтобы население поддерживало Украину. Потому что пока на данный момент в Крыму активно против российской власти, разве что крымские татары выступают, и то их выступления уже достаточно слабые, в основном подавлены, поэтому, по крайней мере, активной позиции, что Крым возвращается, но активная позиция крымчан на данный момент незаметна. Нужно пытаться работать в этом направлении. Микола, щодо економічної складової, вчора прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, він відзвітував, представив такий електронний звіт, так він є в інтернеті, от саме про економіку та соціальні досягнення. А ви що можете сказати, наскільки ефективною була економічна політика України в минулому році? Я думаю, что в основном заявления господина Гройсмана из параллельной реальности, потому что когда премьер-министр и его подчиненные говорят о росте экономики, скажем, на 2%, при том, что насколько обвалился курс гривны за последние несколько лет, она обвалилась более чем в 3 раза, и при том, какую мы видим инфляцию, то эти все разговоры о росте экономики на 2%, ну, если говорить откровенно, то это выглядит больше как издевательство. Поэтому, объективно говоря, экономическая ситуация в Украине, к сожалению, ухудшается в последнее время. Микола, от якщо в цілому говорити про от досягнення, от зараз 9 місяців, і Володимир Гройсман, і в цілому уряд, так його знаходиться при владі, в цілому є досягнення? Ну, є некоторі досягнення мінімальні в плані реформування, наприклад, Міністерство юстиції облегчило реєстрацію некоторых вот общественных организаций. Допустим, некоторые считают позитивом, что дали возможность людям без бюрократической волокиты в брак вступать за один день, хотя лично я как консерватор не сторонник того, чтобы в брак вступали за один день, но тем не менее есть люди, которые считают, что это позитив. Есть некоторая попытка реформировать
Министерство внутренних дел. То есть у нас все-таки появилась полиция, к которой тоже много вопросов, но, по крайней мере, это попытка реформировать существующую систему. А что касается экономики, то, к сожалению, в области экономики похвастаться совершенно нечем. Я считаю, что экономическая политика провалена. Микола, дякуємо за вашу точку зору. Нагадаю, ми спілкувалися з політичним експертом. На зв'язку у нас був Микола Спиридонов. Почули його точку зору з приводу відносин між Україною, Сполученими Штатами та Росією, і в цілому про політику і про ті досягнення, які були в минулому році.